Щасливий той, хто бачить Бога в щоденних клопотах, в тривогах, у всіх своїх земних дорогах, у хмарах, в небі голубому, у лісі тихому густому, в горі, що піднялась високо, в ромашці, що милує око, у зорях, сонячному світлі, у всій природі, у всьому світі. Послухай, пісня скрізь лунає, простори неба наповняє, промінні сонячному грає, у гілочці весняним світом, в трояндах, росами обмитих, ласкавим вітром пронесеться, на землю дощиком пролється. У пісні цій, що так натхненно, нехай почує кожен. Ми всі творіння Боже, щасливий, хто цю пісню знає. В чиєму серці спів лунає, хто щиро Бога прославляє, те серденько повік не в'яне, воно радіть не перестане. Воно милується красою, цвіте любов'ю й добротою. В кінці тернистої дороги його чекає зустріч з Богом. Амінь.